На Волинському та Поліському напрямках Збройні сили Білорусі виконують завдання з прикриття кордону. Про це Генштаб ЗСУ повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. У повідомленні йдеться, що на Волинському та Поліському напрямках визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з прикриття білорусько-українського кордону, також дійснюють фортифікаційне обладнання місцевості в Гомельській області і ведуть радіоелектронну розвідку.